Це Горай Петрі, краєвець двору політв'язня Еміру Сьїна Куку. Сам він не був вдома вже майже 8 років. Одним утром я торопилась в Сімферополь і, піднімаючись на остановку, сфотографировала огненно-красний Ай Петрі, який на восході сонця окрасився в такий дуже красний цвіт. І в цей момент я прям подумала об Еміру Сьїні і вирішила відправити йому цю фотографію. Розпечатала, відправила і пам'ятаю, як він з таким восхищенням говорив об цій фотографії, як він скучає по рідним містам, по нашому красивому Ай Петрі. Правозахисника Еміра Сьїна Куку співробітники ФСБ затримали у лютому 2016-го. Він став одним із перших політичних бранців у справі Хізбут Тахрір. Спустя несколько лет, уже после того, как его арестовали, Мурсин как-то мне рассказал, что сотрудник, который его все склонял к тому, чтобы он сотрудничал с ним, что он даже приходил в СИЗО и говорил, что ты сгниешь в этой тюрьме, если ты не приймеш моє предложення. На співпрацю чоловік не пішов. Його засудили до 12 років колонії суворого режиму. За словами Мар'єм, вона з дітьми часто перечитує тюремні листи від чоловіка. Саме перше письмо Еміру Сьїна із СІЗО. Мені його передав адвокат. Воно вже почало вицвітати. Перечитувала це письмо, і воно мені придавало сил в самі перші дні, коли Еміру Сьїна арестували. Селям алейкум, мої дорогі, Мерік, Бекірчик і Софік. Очень люблю вас і скучаю по вам. Не думав, що буду когда-то писати письма, а не дзвонити по телефону. Но раз так случилось, значить предначертано Аллахом. Нині Еміру Сьїну у колонії міста Салават в Башкортостані, за 2,5 тисячі кілометрів від Криму. За весь час у родини було 3 побачення. Діти батька бачили ще в 2020-му. Після цього свидання ми більше не бачились. Уже 4 роки. Я считаю то, что он не мог сделать вообще абсолютно ничего плохого. Політв'язень захоплювався історією Кримського ханства та Османської імперії та колекціонував стародавні монети. Тепер це продовжує його син. Це монета Османського султана Абдуль-Меджида I. Це 40 пара. Здесь написано то, що вона чеканена в монетному дворі в Константинополі, в современному Стамбулі. Це монета венгерська. 200 форінтів. Правозахисна діяльність Еміру Сьїна Куку, каже дружина, рятувала окупаційних силовиків. Вперше його затримували ще за рік до арешту. Тоді жорстоко побили. Чоловікові діагностували забій нирки. За час перебування у колонії проблеми лише загострилися. Він постійно відчуває біль. Зараз в Салаваті там сильні морози. Звичайна погода – це мінус 15, мінус 20. І зимою він постійно відчуває біль в поясниці, в почках. До того ж, на знак протесту проти сфабрикованих справ 26 червня 2018 року Куку у свої 42-річчя оголошував голодування. За 25 днів припинив його на прохання дружини. Тоді бранець втратив 9 кілограмів, що теж позначилося на його здоров'ї. За словами Мар'єм, попри багаторічне перебування, її чоловіка далеко від батьківщини, родина вірить. Незабаром дочекається його вдома, у рідному Криму. Анастасія Діденко, Суспільне новини, Крим.